Вітаю всіх. Сьогодні знову я написав пісню. Зазвичай мене просять, щоб я написав кожному персональну пісню, вказав його ім'я. Ну і так само недавно наш психолог попросив, каже, а коли буду я на черзі? Ну я так зрозумів, що це прохання написати пісню, хоча я не в темі, тему психології глибоко я не занурювався. Ну і от просто, щоб довго не заморачуватись, я написав те, що написав. Ну, зараз хочу заспівати. Сьогодні вранці до нас прийшов психолог, а ми усі стояли на плацу. Він, як і ми, також був при погонах, і ціль тоді він мав лишень одну. Бо жось підрозділ, і всі тут з наворотом, і кожний тут не наче Рембо той. Хоч на цивілці кожний був по собі, а тут підрозділі, а тут їм вже герой. Бо кожний мірявся, у кого буде довшим, а хто попутає рамси вже наперед, хто буде тут парашу мити завжди, ну а комусь тут служба буде мед. І ось пішло, поїхало відразу, хтось не схотів прибрати за столом, бо ж до роботи в сержантів тут відраза, і ось сержанта побили всі гуртом. І ходить він із синіми очима, і ніс у нього звернутий на бік. І наш сержант, він хоче ось додому, хоч прослужив із нами тільки рік. І хто побив, отого вже не знає, то було пізно і темна була ніч. І ось тепер психолога шукає, щоб мати з ним розмову віч на віч. Но психолог питається у нього, скажи, сержант, коли це все було, за тебе я пірву отут любого. Тобі клянусь, що покараю зло. І наш сержант закліпав лиш очима, припухли в нього затемнені синці. Згадав про те, що бив він побратима, і це йому далося ось знаки. І Бог тут був над першим вже судею, звання та чин тут зовсім не при чим. Сержанта били темною порою, і бити було весело усім. Сержанта били темною порою, і бити було весело усім. Ну, ось така пісня. Це чисто так спонтанно в мене вийшло, тому що я в темі, не в темі психології. Ну, те, що є, те є. Слава Україні, ми переможемо.